Добрий день, мене звуть Олена, мені 32 роки. Я маю двох діток: Микита 9 років і Аліса 4 роки. 24 лютого 2022 року ми були вимушені виїхати зі свого будинку. Так як 23 лютого ми прокинулись через вибухи в нашому місті, через те, що в нас тряслась підлога, через те, що дзвонили вікна. До останнього ми надіялись, що те, що в нашу країну прийшла війна, це неправда. Але сталося, як сталося. Ми зібрали все наше життя в один чемодан і виїхали, куди дивляться очі. З нами також поїхали наші родичі. Ми виїхали спочатку в місто Мар'їнське чи Мар'їнка, думали посидіти там, але чули вибухи і прийняли таке рішення, що нам треба їхати ближче до кордону на Західну Україну. Вже були сутінки, але чоловік прийняв таке рішення, що треба їхати в більш безпечне місце. Ми їхали, але їхали в колоні машин, людей, які також виїжджали, але колона почала розгортатись, і ми поцікавились, чому всі розвертаються, і нам сказали, що розвертайтесь також, тому що цю дорогу, куди ми їхали, її обстрілюють. Ми розвернулися також і їхали в об'їзд дуже довго. Приїхали на Західну Україну, заселились, знайшли будинок, орендували. Нас жило 22 чоловіки в цьому будинку, але з часом родичі почали всі виїжджати на власне житло, ну, орендоване окремо. Мій чоловік на той момент звернувся в військкомат і був мобілізований до лав ЗСУ. В даний момент я з дітьми та з одною родичкою, в якої також двоє дітей, ми проживаємо в орендованому житлі, в орендованій квартирі. Надіємось на вашу допомогу, тому що дуже тяжко окупувати військовий одяг, тяжко сплачувати комунальні послуги. І віримо в перемогу, віримо в те, що наша Херсонщина буде звільнена, вся повністю, лівий берег, наша домівка буде звільнена, і ми повернемось додому. Дуже дякуємо.